Так, всім привіт. Сьогодні я би хотів вам розказати про таку штуку, як Event Tracing for Windows, але перед тим, як безпосередньо почати цю презентацію, хотів би зробити такий невеличкий, скажімо так, вступ. Та, я думаю, що кожен девелопер, та, мабуть, в принципі, не тільки девелопер, а будь-хто, хто причетний до розробки програмного забезпечення, розуміє важливість і необхідність логування. Тобто, дякуючи цьому можна в ті моменти якби дуже легко зрозуміти якісь проблеми чи в коді, чи проблеми в конфігурації, залежить від того, як ваше логування налаштоване, що ви логуєте. От. Також ну, вже є дуже багато логерів, ну, як мінімум два з них це там бустівський логер, log4cpp, здається, так називається, там декілька різних варіацій для різних платформ. Кожен з них має свої плюси-мінуси, звичайно, ну, але крім тих логерів, я ще хотів би, ну, є така от штука, як Event Tracing for Windows, я би от хотів вам її розказати, оскільки ми якби використовуємо на нашому проєкті, і вона себе дуже класно зарекомендувала в плані troubleshooting'а. Ну, я хотів би з вами поділитися так хай-левельно про таку фічу, яка якби в Windows йде вже буквально от built-in, все ж треба зробити там, ну, дописати деяких трошки коду, і все якби буде працювати. Отже, так, секунду. Адженда, ну, такий загальний огляд цієї системи. Пройдусь по компонентах. Вона складається з кількох компонентів, які там кожен компонент відповідає за певну свою роль. Пройдусь по компонентах. Пройдусь, ну, є деякі предефайнені компоненти, теж про них розкажу, що вони, для чого вони потрібні. І більш детальніше про провайдерів і про консюмерів. Ну, ви трошки далі зрозумієте, що це мається на увазі. Тут, можливо, так трошки вирвано з контексту, але далі так, буде більш зрозуміліше. Окей. Тобто, Event Tracing for Windows – це такий от один з визначень, одне з визначень цього терміну – це є механізм, який надає девелоперам трейсувати повідомлення, які можуть бути фаєрнуті з user mode аплікації або з kernel mode драйверів. Тобто це зручно, якщо ми будемо писати там драйвер чи, ну, чи аплікацію, будь-що, ну, якби і там буде працювати. Це дає можливість, ну, це якби імплементовано вже в самій операційній системі Windows і надає якби можливості дуже швидкого, надійного і такого зручного сету фіч, які можуть бути використані для того, щоб зробити свій логер, ну, зручним і якось, так би мовити, юзер-френдлі, щоб можна було легко читати повідомлення, легко їх, скажімо так, фаєрити і розуміти, що де звідки відбувається. Ну, оскільки це технологія Microsoft, тобто вона вбудована в Windows, ну, вона може бути якби використана, ну, тобто є написані певні API, хідери, бібліотеки, які можуть бути використані в C++, в C#, так само в Windows Runtime, ну, це такий той менеджер C++. От, тобто для нього, для цих от трьох, скажімо так, напрямків є можливість, ну, підключати хідери і використовувати її без там будь-яких, можна сказати, проблем. Окей, тут така діаграмка, яка трошки так описує, скажімо так, дизайн цієї системи. Тобто вона поділяється на чотири, можна так сказати, головні компоненти, це Event Tracing for Windows. Перше – це контролер. Я не знаю, чи мою мишку видно, але я буду говорити, ну, тобто контролер, провайдер, консюмер і сесії. Сині стрілки, ну, тут я, от, якщо ви помітили, є сині стрілочки, є червоні. Сині стрілочки – це якби вони означають, хто ким керує, тобто контролер в даному випадку керує провайдером і сесіями. А червоні стрілочки – це data flow, тобто як дані, івенти бігають і як вони, ну, тобто від кого куди. Тобто провайдер, скажімо так, генерує івенти, вони потрапляють в, так би мовити, сесію певну. Згодом від цієї сесії вони попадають або в консюмер, безпосередньо, якщо ми маємо real-time logger, тобто якщо ми в реальному часі слідкуємо за тим, що відбувається в нашій програмі, ну, або вона попадає в log-файл, відповідно, десь сториться на диску, і безпосередньо потім, то, знову ж таки, з того log-файлу можна її відкрити консюмером, і консюмер буде відображати все, що збереглося в log-файлі. Трошки детальніше про кожну з компонентів, тобто Trace Controller, тобто це така аплікація або тула, яка займається менеджментом Trace сесій, тобто вона стартує сесії, зупиняє сесії, може апдейтувати сесії. От, також Trace Controller є відповідальним за те, щоб включати або виключати провайдери.
провайдери належать до певної сесії. Тобто, ну, провайдер сам по собі, він якби є свій провайдер, нічого він там такого якби класно сам по собі робити не може. Йому потрібно мати сесію, куди він має ті свої івенти фаєрити. Тобто, от, і тут якби контролер робить якби цю прив'язку, він включає сесію. Сесія, відповідно, потім звертається до всіх провайдерів, які на неї підписані, що, мол, я запустилась, давайте починайте мені кидати свої івенти. Контролер, ну, як приклад, в Windows такі аплікації, це TraceLog і TraceView. Це, ну, built-in аплікації в Windows. Вони йдуть з SDK, здається, можливо, зразу вони інсталяться в системі. Тобто їх можна використовувати для того, щоб включати вже існуючі сесії, скажімо так, які є вже в Windows, тому що Windows іде вже з певним сетом своїх сесій, своїх провайдерів, так само будь-які інші програми, які встановлюються, теж провайдують свої, так би мовити, сесії, провайдери. Наприклад, PowerShell там додає свої якісь певні речі. Ну, тому от цим от аплікаціям можна користуватися для того, щоб контролювати ті сесії, стартувати ті сесії і казати, який конкретно провайдер буде писати в ті сесії івенти. Наступна така компонента – це безпосередньо сесія. Ну, це така, вона, можна сказати, абстрактна компонента в тому плані, що, наприклад, Trace Controller, там, Trace Provider, Trace Consumer – це те, що, ну, вимагає коду. Тобто ми маємо написати код, якщо ми з точки зору девелопменту дивимося на це. Ми маємо написати код, який, ну, окремо буде описувати кожну з цих компонент. А от Trace Sessions – це те, що там лежить на рівні операційної системи, тобто ми просто її конфігуруємо, так би мовити, і вона працює. Тобто ми кажемо контролеру, контролер каже, яку сесію стартувати, він дає ім'я певне, і якби запускається цей процес тресування. Отже, ну, знову ж таки, трес-сесія – це період, під час якого провайдер генерує трес-івенти, тобто, знову ж таки, сесія, коли стартує, вона нотифікує провайдери, що, мол, я стартнула, всім, кому цікаво, всі, кому хочуть, якби, писати в цю сесію, ну, починайте. От, максимально в системі одночасно може бути 64 трейс-сесії. Ну, це якби з нового погляду це якби може виглядати проблемою, але насправді, ну, кожна сесія може мати багато провайдерів. Ну, тобто багато провайдерів може писати в одну сесію. Тому немає такої прив'язки, що один провайдер – одна сесія. І тому, в принципі, якщо там, от ви пишете свій якийсь там кастомний solution для трейсення, у вас там може бути декілька провайдерів, і, ну, але у вас може бути тільки одна сесія, і то вона може там стартувати, наприклад, якийсь там певний момент troubleshooting, чи там тільки коли треба зібрати логи, вона може, в принципі, навіть не завжди буде запущена. Тому, в принципі, тих 64, я думаю, це не дуже критично. Ось, є три основні види тої сесії. Тобто, перше це trace log session, це якби сесія, яка трейсує в log-файл, тобто записується на сторіджі. І, тобто, для якоїсь подальшої обробки, тобто цей файл можна буде там комусь передати там для подальшого troubleshooting. Другий тип – це real-time session, це коли безпосередньо сесія, ну, івенти, які потрапляють в сесію від провайдера, безпосередньо зразу потрапляють в консюмер, і консюмер їх певним чином відображає. І є така buffered trace session, це сесія, яка, ну, івенти, в якій сторяться безпосередньо в самій сесії, в неї є певний буфер. Коли сесія запускається, там дефайниться розмір буфера для неї. От, і, ну, цей третій тип, тобто він з точки зору якби ресурсозатратності саме такий оптимальний, хоча і інших два теж вони там не особливо ресурсозатратні. Ну, але тим не менше, вони тип, тобто ви можете трейсити в сам буфер, а потім певними тулами ви можете, ну, наприклад, певними тулами, це WinDBG, напевно, може хтось знає, дебагер для Windows. Є там певна команда, яка може видати повідомлення, які залишились в буфері сесії, ну, щоб зрозуміти, що відбувалося. От, ну, і як я вже сказав, сесія може включати більше, ніж один провайдер. Тобто, якщо у вас там є декілька провайдерів, то ви можете в одну сесію писати і івент. Ось. Trace Provider. Ну, Trace Provider – це компонента, яка використовує ETW-технологію для того, щоб генерувати івенти. Так, згрубша, ну, це, типу, просто компонента, яка, скажімо так, трясає якісь повідомлення. Допустимо, там, в коді ви от хочете, наприклад, ви робите entry point, ну, entry функцію, і там перша лінійка в тій функції буде виклик вашого провайдера, якийсь там текст, який передасть там, зайшов в функцію, допустимо, да? Тобто це от провайдер, в подальшому це потім згенерує в певний івент і передасть в сесію.
Тобто таких провайдерів може бути деякі, вони можуть бути різні. Допустимо, там провайдер для конфігурації, тобто, допустимо, вам треба не трейсити безпосередньо, що відбувається в рантаймі, а треба якісь конфігурацію якусь типу, зібрати і передати, ну, тобто якось її структурувати і передати в консюмер, щоб відобразити для енд-юзера. Тобто це може бути конфігураційний провайдер, ну, і будь-який інший, тобто там вже по потребі, як кому буде потрібно, але так зрубше, це просто це щось, що фаєрить якісь там івенти, які потім можуть бути з кимось прийняті і оброблені. Ось, трейс-консюмер, ну, це той, хто, скажімо так, отримує ті івенти в ріал-таймі, ну, або з лог-файлу, в залежності від того, куди сесія трейсує повідомлення. Тобто це компонента, яка може отримувати ті івенти, які були згенеровані провайдером, якимсь певним чином їх обробити, декодувати, там трошки далі про це скажу, ну, і відобразити для користувача, якби, щоб йому було зрозуміло, там, якісь там readable стрічка, там якісь процеси дії, час і так далі, ну, щоб це було користувачеві якби зрозуміло. От, ну, як приклад, є такі аплікації також якби built-in. В Windows це Trace FMT, Trace Format Trace, так називається аплікація, Trace View, теж може виступати як консюмером, ну, і Windows Event Viewer. Я думаю, багато хто чув про останню, це така штука, дуже популярна в Windows, особливо, якщо там треба шутитися якась там поведінка певних речей, незалежних від аплікації, якісь там незрозумілі креші, або якщо якісь там DLL-ки не можуть загрузитися, в цьому Trace Viewer є окремі, ну, такі, скажімо, ну, окремі місця, де можна глянути, що безпосередньо пішло не так. От. Так, тут такий огляд компонент, і перейдемо до predefined компонентів. Ну, як я вже згадав, є сесії в системі, і для того, щоб весь цей якби моніторинг працював, потрібно запустити сесію і якби підв'язати до неї провайдери. В системі Windows є дві predefined сесії з тих 64, які є якби максимум, є дві predefined. Це є перша сесія Autologger Session. Це сесія, яка дозволяє записувати події, які відбуваються на старті системи. Тобто там від реверів, наприклад, чи ще щось. Ну, оскільки там ще нічого такого нема, щоб ми контролер свій написали, який стартує на нашу сесію Windows, якби запропонував таку от свою, вона називається Autologger Session, її ім'я. От, і вона дає можливість збирати якісь там події, які відбуваються під час запуску. Тобто, якщо ви, наприклад, напишете свій драйвер, який там файрить якісь івенти, і вам треба їх кудись в якусь сесію відправляти, то як Autologger Session, якраз, я думаю, для цього підходить. Вона конфігурується через реєстр, тобто, грубо кажучи, її контролером буде сама система, тобто ми не маємо можливості написати якийсь там свій кастомний контролер, який там на буті стартне і запустить її процес, ну, процес, я маю на увазі, стартне саму сесію. Тобто це конфігурується через реєстр, там задається її параметри, задається буфер тої сесії, задається там куди, грубо кажучи, яка вона буде, чи реал-тайм сесія, чи сесія в лог-файл, ну, скоріше всього, тут нема змісту реал-тайм сесії, тому що не буде куди трейсити, тобто це буде якийсь лог-файл, ну, вказується, куди цей лог-файл помістити, куди воно буде записуватися і так далі. От, ну, і відповідно, якщо ви пишете провайдер, ви своєму провайдеру кажете, от я, ну, ти будеш слухати таку, ну, тобто ти маєш писати в таку-то сесію, тобто коли та сесія стартане, після того, як ви зареєструєте свій провайдер, ця сесія повідомить провайдеру, мол, я запустилась, починає трейсити, і цей провайдер зможе собі неї відправляти повідомлення. І друга сесія predefined системою – це NT Kernel Logger Session. Це така сесія, яка збирає такі події, як події з диском, запуск стопу процесів і так далі. Ну, тобто всякі такі системні, можна сказати, речі, там із пам'яті пов'язані, тобто дуже багато є, ну, речей, які вона може збирати. Вона вже конфігурується програмно можна її конфігурувати, тобто ви можете написати, ну, оскільки це вже робиться, якби вже коли операційна система запустилась, ви можете вже безпосередньо програмно написати якийсь там модуль, який, скажімо так, стартне оцю сесію, відповідно скаже ці сесії, які її цікавить, і скаже про, ну, ці сесії, ця сесія, точніше, перепрошую, скаже провайдерам, які мають неї трейсити, мов, я запустилась, і безпосередньо почне записувати. Ну, один з прикладів, допустимо, я по такій от, ну, завдяки цій сесії дивився, які процеси стартували, ну, в системі під час запуску процесу, який процес стартував, які стради він запускав, там є ID-шки, тобто все можна якби подивитися і зрозуміти там,
навіть послідовність там певних дій, які відбуваються після запуску певного процесу. Ну, крім того, там є так само, знову ж таки, можна дивитись на загрузку DLL-ок, які там процес грузить DLL-ки, тобто досить такий зручний механізм. Бо, тобто є дві таких предефайнутих сесії, ось, ну, а все решта, якби там лишається у нас 62 сесії, ну, це вже, типу, up to development, і, тобто, для кожного своє, ну, беремо і пишемо, тобто, свої сесії і використовуємо. Окей, тепер про провайдери трошки поговоримо. Ну, провайдери, так нагадаю трошки, це ті компоненти, які фаєрять івенти. Що таке івент? Ну, івент, по суті, це, скажімо так, просто набір таких там даних, бінарних даних, та, їх якимсь чином, ну, тобто провайдер якимсь чином їх має запакувати, точніше він там собі їх якимсь чином пакує, і відповідно консюмер, коли їх буде читати, щоб показати його для користувача, консюмер має розуміти, яким чином ці бінарні дані були там запаковані, тобто, ну, в якому порядку там деякий філд лежить, там, образно кажучи, і так далі. От, ну, от тому є різні типи провайдерів. Тобто є 4 типи провайдерів. Кожен з тих типів просто по-іншому трошки якби от формує цей бінарні дані, які передаються з провайдера в сесію, а потім в консюмер. Ну, відповідно, оскільки є 4 різних типи, тобто вони трошки відрізняються все-таки, там, як консюмер працює з тими івентами. От я зараз трошки детальніше про них розкажу. Самий перший тип – це є WPP. Я не знаю, чому така абревіатура насправді, але воно, якби, типу, пише Windows Software Trace Processor. От, це є такий тип провайдера. Метадані івента цього, ну, тобто метадані оцеї, от, скажімо так, вашого трейс-повідомлення, вони під час компіляції вашого провайдера, вони записуються в PDB-файл. Після того певним, знову ж таки, віндозною утилітою з того PDB-файлу утворюється trace message format файл, тобто TMF-файл, який вже безпосередньо є необхідним для енкодера. Тобто, для консюмера. Тобто, коли ваш консюмер захоче прочитати івенти, згенеровані з цим провайдером, йому буде необхідний цей TMF-файл. Тобто, коли ви, скажімо так, запустите якусь програмку, ви маєте вказати, де лежить цей TMF-файл, щоб я міг консюмати оці івенти. Тобто, це не дуже зручно насправді. І тут навіть так пише, що цей тип провайдера, він зручний для девелопмента і дебагінга, і, як правило, тільки для внутрішніх цілей. Він використовується, тому що, звичайно, якщо ви в продакшені так будете робити і просити там комусь вам передати якийсь там MTF-файл, чи навпаки, комусь там передати, от ви аплодніть той файл, який може прочитати, що написано, ну, мабуть, це не дуже класно. Тому, ну, а для такого внутрішнього девелопмента, ну, це напевно, що зручно. Окей. Наступний – це є MOV, Managed Object File, тип провайдера. Насправді, ну, він називається класичний провайдер, він підсапортився ще з Windows XP. Це, до речі, цей тип провайдера, який використовується на нашому проєкті. От. Правда, в нас, оскільки ми якби написали всю систему, тобто мається на увазі і консюмери, і провайдери, і контролер, це все наше, нам якби не треба ніяких метаданих нікуди записувати, оскільки в нас є структури, які ми ганяємо, ми знаємо там лайаут структури, скажімо так, то, куди що записується, тому ми можемо це безпосередньо читати без проблем. Ну, але, скажімо так, в нас є провайдер, але нема консюмера, тому якщо консюмером буде якась інша програма, допустимо, Windows-івська стандартна програма, нам потрібно якось цей лайаут передати. Отже, для MOV Manager Object файла пишеться спеціальний файлик. Він, типу, щось нагадує, якби плюсовий код, ну, будь-який, в принципі, код. В плані там є класи, від них є певне наслідування. Це все пишеться, там описується, які повідомлення, які івенти буде фаєрити провайдер. От. Це все записується в такий MOV файл. Потім спеціальним компілятором, знову ж таки, віндозним, це все компілюється. Створюються певні, знову ж таки, ресурс-файли, які реєструються в системі, і після чого система вже знає, що такий-то провайдер, там як гуїдки, все там якби описується, от такий-то провайдер з такою-то гуїдкою має такий лайаут повідомлення. Відповідно, коли там провайдер буде фаєрити своє повідомлення, і консюмери будуть його читати, він вже зможе піти собі і, ну, зрозуміти, який лайаут, і де звідки йому треба вичитати певні дані, там, і показати, як він їх має показувати. Ось, тобто, в принципі, такий класичний провайдер, він, знову ж таки, супортується ще з XP-шки, але так як зараз у нас там скоро, напевно, сімірка відпаде, то, можливо, в принципі, він такий вже популярний. Ну, в нас він підтримується, бо наш дуже, дуже старий продукт, і там ще був цей трейсинг написаний ще в ті часи.
Отже, ну і він використовується для user mode драйверів та аплікацій. Тобто вже безпосередньо, коли операційна система запустилась, то ну, є якби пропозиція використовувати такий провайдер. Наступний провайдер – це manifest-based провайдер. Це є провайдер, в якого типи, в якого сам івент, оця от подія, яка буде, ну, повідомлення, скажімо так, яке ви будете фаєрити, описується в XML-файлі. Тобто там, знову ж таки, описується гуїдка провайдера, якась там інформація про провайдера, описується, де лежить шлях до самого провайдера, тобто там теж є нюанси з компіляцією. Ось, це все якби описується. Також описується івент, який буде цей провайдер фаєрити, допустимо, там у вас буде декілька івентів. Перший івент – це просто якусь стрічку можна фаєрнути, другий івент – це, наприклад, якийсь там каунтер, третій івент – ще щось там. Тобто це все, ну, якби буде описуватися в цьому маніфест-файлі. Знову ж таки, після того, як цей маніфест-файл буде описаний, є певний, є спеціальний компілятор системи, який це компілює, збирається всюди купи, після компіляції отримується хідер-файл, ресурс-файл і ще там бінарний файл, і його підключається в проєкт, який будує сам цей провайдер, відповідно, компілюється цей проєкт, і от є в нас провайдер. Бо, каже, система теж знає, як декоднути цей процес. І що, до речі, дуже зручно стосовно мов і manifest-based провайдерів, вони є якби локалізовані, так би мовити. Тобто ви можете, допустимо, трасувати повідомлення на різних мовах. Ну, в WPP, в самому першому, ця штука не сапортається, але от в мов і маніфесті там є, ну, так як є там, типу, ресурси певні, які описують там повідомлення. Ось, тобто ви можете їх, ви можете, ну, принаймні інформацію про повідомлення, ну, якщо саме повідомлення ви якби в коді будете хардкодити, образно кажучи, але от саму інформацію про повідомлення, що воно означає, це предефайнеться якби під час створення цього провайдера, тобто це можна робити різними мовами. Ось, ну і саме, саме останній, як то кажуть по-англійськи, з last but not least, це trace logging. Такий провайдер, він появився з 10-го Windows, і насправді дуже, так би мовити, упростив оце от написання провайдерів, тому що всі івенти, які фаєряться оцим трейс-логером, вони є self-described. Тобто, коли фаєриться івент, сам цей payload, бінарні дані івенту, вже вписується певна інформація, ну, тобто, що провайдер, вибачте, консюмер, може безпосередньо, без проблем прочитати це повідомлення, не знаючи, ну, не маючи ніяких додаткових файлів, наданих провайдером. Тобто, ну, це досить зручно. Єдиний, ну, нюанс, який я, наприклад, ну, для мене незручний, можливо, через те, що я привик з тим мовпом працювати і привик з тим, як працює наш продукт, це те, що, ну, він, ті трейси, якщо ми влогер пишемо, вони пишуться в ETL-файл, і є спеціальна тула в Windows, щоб цей ETL-файл читати, і там, ну, насправді трошки треба посидіти, щоб розібратися, як ця штука працює. В плані сама тула, вона там дуже така мачурна, типу, вона дуже багато має різних можливостей, і от з ними всіма, якщо розібратися, я думаю, що то можна як для аналізу дуже класно використовувати. Ну, я, чесно кажучи, не розбирався, але, ну, просто є така от можливість. Тобто, якщо стартнути якийсь там проект новий і розглядати пропозицію, розглядати можливість використовувати ETW, можливо, можна подивитися на цей trace logging як варіант. Ну і з точки зору, для чого він використовується, знову ж таки, user mode driver та аплікації. До речі, забув згадати стосовно manifest-based провайдера. Це провайдер, який використовується для драйверів. Тобто, якщо ви хочете, якщо ви пишете драйвер якийсь, і ви хочете від нього трейсити повідомлення, тобто manifest-based, тут вам він підійде, тому що, ну, якби він для того призначений. Окей, я так трошки багато, можливо, наговорив про ці провайдери. Нема ні в кого ніяких питань. Окей. Ну, тепер стосовно консюмерів. Ну, консюмер, насправді, це дуже така тривіальна штука, можна сказати. Ну, це компонента, яка читає івенти, які фаєряться провайдерами, і відповідно їх відображає. Ну, то так, як в першому булетом, скажімо так, зазначено, що, ну, дата-формат має бути знаний для, ну, тобто консюмер має знати про формат даних, тобто про цей лейаут, як вони там формуються. Ну, але це не проблема, якщо ви пишете все своє. Тобто, от, наприклад, як в нашому варіанті, на нашому проєкті, в нас консюмер-провайдер – це наша логіка, ну, написана нами. От. І нас там, ну, якби з цим нема проблем. Тобто ми не писали ніяких додаткових там файликів, нічого нікуди не реєстрували в системі, щоб консюмер знав, як він виглядає, тому що це наші внутрішні структури, ми знаємо, як вона записується в плані пам'яті,
там, що за чим ідею, відповідно, ми знаємо, як її читати потім, коли вона приходить в консюмер. От. Ну і насправді, маючи свій кастомний консюмер, дуже зручно, ну, окей, я про це в summary розкажу. От. Ну і ще один bullet, це починаючи з, я не питаю, здається, з Windows Vista, Microsoft надав таку, скажімо, набір таких API, який називається Trace Data Helper, написано в TDH-хідері. Це є набір функцій, які, в принципі, рекомендують використовувати для того, щоб вам консюмити івенти з MOV, Manifest-Based або TMF-провайдерів. Тобто там є певні функції, які там повертають вам клас ID івента, там, допустимо, там, чи GUID, ну, щоб ви могли зрозуміти, там, до чого він відноситься, це ваш взагалі івент чи не ваш івент, ну, тобто, чи процесите вам його чи ні. Тобто є це описано. Насправді дуже багато. І, ну, тобто, якщо когось буде цікавити, тобто, ну, Microsoft рекомендує використовувати ось цей от такий механізм. Окей. Є, звичайно, що один нюанс. Ну, їх, насправді, він не один, їх багато, напевно, може бути, але от один з нюансів такий, що може бути проблема, що івенти, ну, загублені івенти, так як тут слайд називається, missed events. Таке, насправді, може трапитись. Тут є 4 таких булета, коли це якби, ну, може трапитись. Наприклад, перший – це що величина самого повідомлення більше ніж 64 кілобайти. Тобто там буфер сесії саме більше, здається, 64 кілобайти. Ну, відповідно, якщо ваше повідомлення буде більше ніж 64 кілобайти, зрозуміло, що сесія не зможе їх прохендлити, і ваш івент загубиться. Ну і наступний булет, вони якби перший і другий трошки якби схожі. Тобто, якщо ви дали буф, ну, ви специфікнули буфер, але знову ж таки, ваше повідомлення більше, ніж той буфер. Ось, це теж якби із-за того може виникнути проблема якби з загубленими повідомленнями. Ну, частково це можна прохендлити дуже, скажімо так, просто. От, ну, нас на проєкті, в нашому коді, як ми це робимо, у нас є там певний код від API вертається, error-код, який там каже more data. І, ну, якщо ми отримуємо такі респонси від системи, ми розбиваємо наші повідомлення на чанки і починаємо, якби, там, грубо кажучи, один івент, ми фаєримо там трьома івентами, залежно від того, що ми хочемо показати. Ми там деколи в дебазі трясаємо дуже багато інформації, які нам потрібні для траблшутінгу, і, відповідно, ми їх розбиваємо на такі чанки, щоб у нас все було окей. Ось. Також, якщо, ну, в реальному часі, третій булет, якщо в реальному часі реальний консюмер, ну, типу, не справляється з тою інформацією, що йому приходить, або його в принципі нема, то знову ж таки внутрішній буфер перезаповнюється і, відповідно, івенти якісь можуть втратитись. Тобто там внутрішній буфер працює по схемі, якби, такий circular, якби, storage, тобто він записує до певного якогось об'єму і потім все, що йде понад цим об'ємом, він просто перезаписує старі повідомлення. От, і відповідно, ну, можна щось загубити. Ну, знову ж таки, тут проблема самого консюмера, як він написаний, тобто, якщо це робиться все в одному потоці, там, грубо кажучи, UI і механізм хендлінга тих івентів, і декодення, і у вас там рейд дуже величезний тих івентів, ну, тоді, напевно, що треба вже зміняти в архітектурі тої програми, і тоді, можливо, все буде окей працювати. Ну і четвертий – це коли запис на диск, і коли ми трисуємо файл, і в нас якби, ну, запис, ну, сам типу storage дуже повільно пише. Ну, тут теж така проблема, не знаю, хардварна, і, на жаль, пану Мінчестеру немає, чи якось так з тою штукою працювати. Ну і ще один такий нюанс, що стосовно тих всіх 4 булетів, ну, немає такого, скажімо так, конфігураційної якоїсь такої речі, яка, допустимо, у вас там файнувся якийсь, ну, пропали івенти, ви там пішли в конфігурацію і щось поміняли. Насправді всі оці от речі будуть вимагати зміни в коді, перекомпіляції вашого, ну, там, чи провайдера, чи консюмера, в залежності від типу проблеми. Ну, і відповідно, скажімо так, ділей в нормальному траблшутінгу, коли вже ваша нова версія вийде в продакшн, там, чи попаде до клієнтів. Тому, насправді, до таких речей треба поставитись дуже так, ну, скажімо так, серйозно і зважати на такі от нюанси, які можуть трапитись під час трейсингу. Також, ну, я читав, що там Microsoft якби рекомендує, ну, теж рекомендує, він говорить, що якщо рейд, ну, якщо частота ваших повідомлень буде більше, ніж 1000 повідомлень в секунду, ну, тоді може трапитись якісь з цих проблем. Тобто, в принципі, якщо ваш трейсинг досить такий, ну, скажімо так, не такий інтенсивний, тобто у вас там є сотні провайдерів, які там валять в одну сесію кучу повідомлень одночасно, ну, тобто,
тоді, в принципі, проблем не мало би. Тобто, наскільки я пригадую, ну, у нас, можливо, не було. Ну, тобто, не то, що, можливо, я не чув, принаймні, про такі речі, що у нас були якісь проблеми з загубленими івентами. Ну, знову ж таки, у нас продукт великий, але він там не трясує кучу повідомлень за одну секунду, тому, можливо, в цьому теж є, якби, догляд, чому воно насправді так працює. Окей, це що стосується місця для івентів. Ну, і таке невеличке summary стосовно цього всього. Так, ну, тобто, як я вже сказав, логерів, напевно, що є дуже багато. Тобто, можна написати кастомний логер. Ось. Але тут є один нюансик такий, який, як на мене, є дуже, в принципі, вагомий, особливо, якщо, ну, навіть давайте почнемо з мінусу, в принципі. Є один мінус, це є кросплатформеність. Тобто, ну, якщо ваш продукт орієнтований на різні платформи, ну, звичайно, що немає змісту, якби, на одній платформі бути залежним від одної, скажімо так, платформ специфік імплементації, на другій платформі залежним від другої. Тут, звичайно, що краще вибрати щось універсальне, ну, і знову ж таки, дивитись на трейд-офф, але, ну, звичайно, що я думаю, там, чи бустівський, той самий логер, чи якийсь інший можна використати, він буде працювати набагато краще. Ну, але якщо у вас там, ви пишете продукт, який суто віндозний, і він там великий, наприклад, там, в принципі, можливо, маленький, то я думаю, що, принаймні, вартувало би глянути в цю сторону event tracing for Windows, тому що, ну, знову ж таки, взяти до уваги будь-який інший логер, який, скажімо так, не є системний, в даному випадку, там, бустівський, знову ж таки, от, він має таку штуку, як писання файлу. Тобто це безпосередньо робиться вашим кодом. Ну, тобто, маю на увазі, ну, навіть якщо бібліотеку ви підключите, в бібліотеці десь там все рівно буде якесь там відкривання файлу і запис файлу. То рано чи пізно ви можете стикнутися з проблемою синхронізації, якщо ви там багатопоточна у вас аплікація, чи багатопроцесорна навіть аплікація, ну, рано чи пізно ви стикнетесь з тою проблемою, що вам треба івенти синхронізувати десь писати якусь логіку. Якщо вона ще вже не написана, звичайно, то вам повезло, а якщо ні, то треба самому придумати щось, щоб це синхронізувати, їх сортувати в якомусь певному порядку, там, як вони прийшли, чи по часу. От, ну, і все це, типу, вимагає, насправді, напевно, багато коду для написання, і, відповідно, якщо багато коду, це багато потенційних місць, де можна помилитися і щось зробити не так. В даному випадку дуже багато чого вже зроблено за нас, за девелоперів, так би мовити. Тобто система дає нам можливість, система сама займається, скажімо так, цим синхронізацією, вона сама синхронізує повідомлення, вона там прив'язується до процесора, вона якось там по тому, ну, там знову ж таки може бути ще проблема, якщо там багатопроцесорна архітектура, в плані багатопроцесорна машина, бо там з одного ядра на інший перескакує. Може бути там якась міссинхронізейшн, так би мовити, але знову ж таки, це все хендлиться системою, є певні флаги, які ви визначаєте, як буде там проводитись там, чи та сама синхронізація, а сортування. От, тобто ви, в принципі, ну, на девелопера плечі падає така штука, як написати провайдер і написати консюмер. Ну, воно насправді теж не є дуже тривіальним, тому якщо там продукт ваш, грубо кажучи, однопроцесорна якась аплікація, яка там буде трейсувати щось, ну, тобто яка буде щось там робити певну кількість часу і повинна закриватись, ну, це окей, я думаю, нема смислу писати цілу інфраструктуру, яка, напевно, буде мати коду більше, ніж сама аплікація. Але якщо ваш продукт щось таке грандіозне, тобто складається з багатьох компонентів, навіть багато процесорів, багато процесорна аплікація, тобто різні процеси між собою взаємокомунікують, і потоки, і так далі, то, можливо, тут мав би зміст глянути от на таку штуку. Знову ж таки, от, наприклад, на нашому проєкті зараз ми стартуємо новий, скажімо так, нову компоненту, яка трошки, яка якби рахується нашою, але вона буде робити трошки логіку незалежно від основного коду. Ну, в даному випадку архітекти вирішили не використовувати цю систему, тому що вона насправді важка і не кросплатформена, а використати бустівський логер для того, щоб писати триси. От. Тобто, в принципі, знову ж таки, трейд-оффи треба шукати, але, ну, принаймні, треба знати, що є така система, яку можна, на яку варто ви подивитися, якщо ви щось нове починаєте, або пропозиції якісь, якщо даєте комусь, як що робити. От, в принципі, тут в мене є на останньому слайді лінки, вони з Microsoft всі, де можна буде собі подивитися там про тули, про от, різні типи провайдерів, як їх компілювати. Є там семпли на плюсах написані, ну, Microsoft дає своє. Тобто, в принципі, якщо комусь зацікавить, я думаю, тут, ну, насправді дуже багато інформації є в інтернеті, як цією штукою користуватися. Ось. Ну, в мене все. Можливо, в когось є якісь питання? Спасибо за доклад.
Есть вопрос, а вот эти ивенты, они записываются асинхронно или они немножко тормозят главное приложение? Или воно просто на колбеках там как-то? Так, воно насправді не працює на колбеках, тобто коли, ну, скажімо так, якщо ми говоримо про консюмер, консюмер, коли підписується на real-time івент, він дає колбек, функцію, яка якби буде йому дергатись з системою, коли якийсь івент прийде. Ну, івент, на який цей консюмер зацікавлений. Тобто, коли цей колбек дернувся, то, грубо кажучи, система з нас вже зробила цей от весь сортування, ту силу, яку зробила система, саме там в скопі сесії там, чи буде, нам просто прийшов колбек, і ми вже маємо в цьому колбеку івент, і ми вже з ним якби працюємо, там, відображаємо і ну, там, сторимо, чи щось таке от робимо. Ну, я не знаю, може я не відповім на твоє питання? Ну, ні, я зрозумів, да, спасибо. Ага. Ну, тобто дуже, дуже багато чого робиться, якщо ми цю слайдик візьмемо, дуже багато чого робиться в тому білому квадратику, що насправді є самою системою. Ну, тобто і це навіть сам механізм сортування і синхронізації, тобто відбувається там. Тобто нам не треба, грубо кажучи, паритись, от коли ми трисуємо івент, ну, нам не треба переживати, що зараз якийсь інший момент часу хтось інший трясне. Допустимо, як може хтось собі використовувати command line для трейсування, тобто він ж не синхронізований, тобто там може бред вийти. І це є. Тобто тут такої проблеми немає. Тобто все це робиться на рівні сесії, на рівні системи. Окей, спасибо. Будь ласка. Може, ще хтось якісь питання? Окей, тоді в мене все. Дякую всім за увагу. Надіюсь, що було цікаво. І тобі спасибо.